Ми, от, наприклад, коли йдеться про 21-22 рік, ну так як між іншим, ну там якийсь невеличкий Голодомор був і на початку 20-х років, найбільш страшний був 32-33. От 90-ті роковини ми згадуємо днями, про що ви застерегли. Ну, 46-47 такий там відносно слабенький там і так далі. Тобто насправді мені здається, що ну, перше, це складові одного якби ланцюга, да, який один той самий задум, одні ті ж самі механізми, одні ті ж самі виконавці, і його треба, так би, зводити докупи. Недаремно у нас цей день пам'яті Голодоморів.